На Прикарпатті планують відремонтувати 22 кілометри доріг національного значення. Про це під час засідання комунальної комісії облради повідомив директор будівництва та ЖКГ Володимир Рачкевич. Основним напрямком ремонту визначено автомобільну трасу Н-10 Стрий-Мамалига, що на ділянці долина Калуш-Івано-Франківськ. На даний час, розповідає чиновник, тут завершуються роботи по введенню в експлуатацію 31 кілометра дорожнього покриття. У 2018 році на розвиток дорожнього господарства службою автомобільних доріг в області спрямовано видатки за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів в сумі 608 мільйонів, в тому числі на виконання робіт на автомобільній дорозі загального користування державного значення за рахунок коштів, а саме державного бюджету, розвиток мережі та утримання автомобільних доріг загального користування державного значення – 365 мільйонів. На даний час на балансі департаменту ЖКГ знаходиться 3117 кілометрів доріг, з них третина обласного значення, ще левова частка – у районах. Що стосується останніх, то за друге півріччя 2018-го підрядні організації відремонтували 167 кілометрів. На таке відновлення було витрачено 4 мільйони 300 тисяч гривень. Подбали посадовці і про зимовий період. Зокрема, нещодавно уклали угоду з облавтодором. Ця угода передбачає, що система облавтодору буде утримувати взимку автомобільні дороги до квітня місяця 2019 року. Зараз йде посилена підготовка облавтодору для того, щоб можна було спертися на цю структуру, і вони відповідально підійшли до зимового утримання доріг місцевого значення. Така система угоди, кажуть у департаменті ЖКГ, дозволить в зимовий період часу утримувати дорожню сітку в належному стані. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.